Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео буде присвячене ось цьому жорсткому диску. Це несправний жорсткий диск, він вже лежить у мене років 8, а можливо і більше. Я свого часу його розбирав, дивився, крутив, цікавився, що там всередині, покоцав трішки пластини, пошкодив головки, але натрапивши нещодавно на нього, в мене виникла ідея відновити з нього дані. По крайній мірі спробувати це зробити. Для цього був придбаний ось такий самий жорсткий диск Seagate на 1 ТБ. Він абсолютно такий самий, як і мій. Це жорсткий диск робочий. Звичайно, на ньому є беди, пошкоджені сектора, але мені це не важливо. Головне, що плата працює, диск крутиться і головки цілі. Я поставив цей жорсткий диск на док-станцію, підключив до ноутбука. Як бачимо, цей жорсткий диск має биті сектора і переназначені, але він виявляється системою. Можна на нього записати, считати з нього дані. Звичайно, користуватися ним не рекомендується, тому що биті сектора, але як я вже говорив, електроніка ціла, все ціле, він працює, тому як донор він мені підійде. Спочатку я хотів з цього диска витягнути головки, переставити сюди. Але річ у тім, що причина поломки цього диска в тому, що змістився сам моторчик із пластинами. Він навіть рукою двигається туди-сюди, тому ставити головки на цей жорсткий диск сенсу немає, оскільки я не вгадаю вже положення пластин, яке потрібно для того, щоб головки правильно щитували інформацію. Тому я візьму зараз, розберу цей диск, витягну звідси пластини і спробую поставити на цей жорсткий диск. Шанси на успіх цієї операції мінімальні, тому що в сучасних приладах є така зараза, як прошивка. І з-за цієї прошивки ми не можемо навіть на одинакових абсолютно приладах просто так і взяти, поміняти між собою компоненти. Навіть якщо ми зараз візьмемо, саме легше це поставимо ось цю робочу плату на цей жорсткий диск, який працює, система його, скоріш за все, просто не побачить. Тому що службова інформація, яка записана в мікропроцесорі на платі, не буде співпадати з тою службовою інформацією, яка записана на самих пластинах. Але все-таки давайте спробуємо поміняти пластини, можливо щось із цього вийде. Зараз я розбираю цей жорсткий диск, витягую з нього пластини. A few moments later. Пластини я успішно демонтував. Ось одна і там під низом інша. Ось бачимо цей люфт, із якого вийшов з ладу саме цей жорсткий диск. Добре, розбираємо тепер цей жорсткий диск і пробуємо ставити сюди пластини. Верхню кришку ми зняли. Ось так виглядає жорсткий диск із середини. І в нас тут перша проблема. На цьому жорсткому диску, хоч він такий самий, але використовується 3 пластини. Так, дійсно це проблема. Значить, мабуть, знімемо 2 пластини і поставимо ті 2 із диска. Одну залишимо рідну. І ще також одна проблема, що парковочне місце для головок у нас всередині диска. В деяких жорстких дисках воно знаходиться з краю, тому там немає проблем із зняттям цих пластин, тому що головки виведені за межі пластин. Тут їх також доведеться виводити. 16 година. Тут їх також доведеться виводити. Це якби не сильно проблемно, але проблемно буде потім їх поставити назад. Тому що вони підпружинені, якщо ми їх виведемо, вони зіжмуться.
І поставити їх на місце не так-то просто. Можна дуже легко їх пошкодити. Для цього є спеціальні зйомники в китайців. На жаль, в Україні я їх не знайшов, а на AliExpress ціна за них більше 1000 гривень, тому замовляти я їх не буду. Якось обійдемося своїми силами. Зараз нам потрібно демонтувати цей магніт, щоб можна було вивести головки за межі диска. Тому що при надітому магніті вони не виведуться, мішає обмежувач. Магніт нас тримається на шпильках, але потрібно прикласти досить значне зусилля для того, щоб можна було його звідси дістати. Тепер нам потрібно вивести головки за межі диска. Трішки замацав уже поверхню, ну нам ці пластини не потрібні, тому я на це не звертаю уваги. Фіксуємо головки в відведеному положенні. Добре, далі знімаємо захист із пластин. Далі відкручуємо самі пластини. Можна знімати першу пластину. Далі у нас іде проміжна шайба, яку якось потрібно зняти. Ми демонтували дві пластини. Тепер у нас стоїть дилема: демонтувати третю і ставити дві ті, залишити одну головку без пластини, чи залишити одну з цього диска, а поставити дві ті. Мабуть, я залишу одну стару, тому що я не складу все це потім докупи. Добре, пластини ми поміняли, тепер залишилось саме важче завести сюди головки. Для того, щоб можна було завести головки на пластини, я зробив ось такі смужки бумаги, зігнув їх удвоє, завів під кожну головку. З цього боку смужки заходять одна наверх пластини, інша на низ. Ці смужки бумаги у нас будуть виконувати роль направляючих, щоб головки могли зайти на пластини без полому.
Все, у нас головки стали на парковочне місто. Далі потрібно посадити на місце магніт. Сила в цього магніта, звісно. Ого. Добре, закриваємо кришкою і будемо пробувати ставити, чи буде він читатися. Добре, як то кажуть, момент істини. Як і очікувалось, цей жорсткий диск не виявляється системою. Він розкручується, але ніяких даних у диспетчері дисків нема. Зараз спробуємо поміняти плату із старого жорсткого диска. Плату замінили, знову ставимо жорсткий диск на док-станцію. Вмикаємо. Результат нульовий. Жорсткий диск не бачиться операційною системою. В підсумку, що я хочу сказати, як і очікувалось, нічого хорошого з цього не вийшло. Якщо у вас є жорсткі диски, які не читаються, і ви хочете скопіювати з них дані простою заміною головок чи міняти пластини місцями, то, на жаль, у вас нічого такого не вийде. Потрібно спеціальне обладнання і спеціальне програмне забезпечення. Тому що при заміні головок або пластин потрібно модифікувати прошивку під ті пластини і ту головку. Інакше просто жорсткий диск їх не бачить. Якось так. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку і до зустрічі!